Хочу від себе побажати вам, щоб ви якомога більше залишалися у футболі, щоб ви з кожним роком прогресували, бо у вас є добрі і гарні приклади. Ви дуже гарна і дуже симпатична команда, як то кажуть, і на футбольному полі, і взагалі в цілому в биту. Карпати асоціюються з традиціями. Місто та клуб асоціюються з традиціями вже багаторічними. Бажаю вам, щоб ви пронесли це в серцях через роки, щоб у вас були не тільки бронзові нагороди, а срібло, золото, безліч нагород, менше травм. Добрий шлях вам, хлопці. Ми дуже хочемо, щоб якнайбільше наших вихованців добралися і гарно представляли, гідно представляли наш клуб в першій команді і гідно продовжили свою кар'єру в першу чергу і далі, і вище. Хлопці, в першу чергу хотів би вам подякувати за проведений минулий чемпіонат. Ви досягли певних успіхів, але в мене до вас таке побажання буде. Ніколи не зупиняйтесь на досягнутому. Я хотів би вам побажати, щоб це була, скажімо так, найменша нагорода в вашому футбольному житті. Той сезон, який у нас був, то, я думаю, вся команда запам'ятає дуже надовго. Весь сезон дуже запам'ятався, я думаю, дуже сподобались збори в Голландії, можна сказати. Весь сезон для нас був дуже хорошим, починаючи від початку, від перших ігор. Ми лідирували, показували хорошу гру. У нас був дуже хороший колектив, хороша команда. І ми зайняли третє місце. Я вважаю, що це хороший результат. Всі були задоволені. Мені подобалося завжди, що нас тренера підтримували. Ми були єдині. Ми завжди йшли до своєї цілі. І в нас багато чого виходило. І ми показали, що ми можемо добитись багато чого. І це дало б свої плоди. Минулий сезон запам'ятався хорошими матчами, та це, що ми здобули третє місце за першу чергу. У нас був дуже хороший колектив, я думаю, ми своєю роботою заслужили вибороти бронзові медалі. Пам'ятний матч – це матч з Шахтарем, де я відзначився голом, це були неперевершені емоції, неперевершений матч. Це, напевно, один з матчів, який запам'ятався мені.